Втім, відомий телеведучий і провадець сучасної лексики Микола Васильков отримав завдання з центру, з УЄФА, дати раду тому, чи всі так звані друзі Євро працюють на благо 2012 року. Друзів Євро лише в Україні вже майже півсотні, а Микола один. Проте ви ж самі знаєте того Василькова, він, можна сказати, самотужки олімпійський відреконструював. Йому це завдання якраз по силах. Усім привіт, мене звати Миколою Васильковим і я друг Євро номер 24. Я знімаю про все, що відбувається в нашій країні по чемпіонату Європи. І я завдався цілю перевірити, а також подарувати футболки тим, хто молодець, і ще розписатися на м'ячі для нашого конкурсу на програмі. А отже, Микола вирішив розпочати з колег по цеху, таких саме навіжених телевізійників, як і він сам. Це Педан та Притула, відомі в народі жартівники. На даний час хлопці зайняті на проєкті «Зроби мені смішно». Воно й зрозуміло, де ще такі пацики можуть знайти собі застосування. То що, Педан та Притула мають бути десь тут, на Довженка. Я це перевірю. Я кожного року день ВДВ, ходжу в гідропарк, Серега, і нариваюсь до десантні. Серега, нащо? Ти телеведучий нормальний, з головою. Брейк! Потім. Увага, друзі, важлива річ. Мене звати, хто не знає, Миколою Васильковим, і я друг Євро номер 24. Скажіть, будь ласка, ви ж теж друзі Євро, які номери? Друг Євро номер 17, Сергій Притула. Друг Євро номер 18, Олександр Педан. Друзі, я тут не дарма. Я хочу перевірити всіх друзів Євро, хто що реально робить для чемпіонату Європи. Педане, що робиш ти? Я працюю. Скажи, будь ласка, в яких містах проводить чемпіонат? Київ. Так. Львів. Зараховано. Харків. Буде. Донецьк. І ще? Бровари. А отже, мій висновок такий. Ці друзі Євро справжні, я дарую їм футболки. Боже, футболки! Мій маленький. Вдягніть, будь ласка, футболки, щоб люди зрозуміли, що ви є справжніми друзями Євро. В мене трендовий курт, бачиш? Я вшиваюся на цьому. Зато в тебе галіма шапка. Письменник Оруел писав, що всі тварини рівні, проте деякі рівніші. Серед друзів Євро теж є свої святі корови. Скажімо, Блохін Олег. Ця надлюдина не лише друг, а ще й посол Євро. А це вже найвища точка айсбергу 2012 року. Ну і разом з тим головний тренер національної команди. Ну це так, для тих, хто не знає. Я знаю Володимировича вже 15 років. Це не рахуючи дитинства на трибунах. І я точно знаю, де його шукати, коли немає зборів національної команди, коли немає ігор і стадіони порожні. Отам, на роботі, в будинку футболу, чахне над тактичними схемами. Заходи, Микола. Володимирович, я вас вітаю. Добрий день. Такою шляпою. Це спеціальний жокейський капелюк. Я тепер людина Євро, як і ви. Дуже важлива річ. Я вас відволікаю, звичайно, від справ. Однак я з перевіркою, що друзі Євро роблять для чемпіонату Європи. Я знаю, що ви не друг Євро, ви щось більше, ви посол Євро. Ну, я смотрел твои передачи, кирпичи я там не перекладываю, мы с тобой не переделываем. Ну, я на нищем овчабль, а вы? Ну, что мы делаем? Ну, наверное, сейчас больше работа в национальной сборной, чем заниматься Євро. Олег Володимирович, у нас є маленьке завдання для вас. Прохання, точніше, підписати цей м'яч. Друзі Євро, це сила. Микола Васильков сам по собі популярний персонаж. Проте поставити його за популярністю поруч зі Славою Вакарчуком не можна. З часів Марка Болена ніхто у світі не міг так трепетно гросувати хрипким голосом на мікрофон, як співець «Свободи» і «Любові» з Мукачева. Тут я трохи хвилююся, тому що саме з Славою Вакарчуком, на відміну від усіх знаменитих друзів Євро, я іще не знайома. Як він заспіває мені? «Я не здамся без бою!» То що? Так, заходьте. Добрий день. Добрий. Слава, радий вітати. Так. Я друг Євро номер 24. Мені, звичайно, привіт. До тебе ще рости. Як справи? Ну, в прямому сенсі навпаки, мені ще рости. Я можу так постояти? Нічого, все в порядку. У мене прекрасну справу, займаюся музикою. Ти знаєш, всі вимагають від тебе
пісні. Ну, от давайте поживемо, побачимо. Поки рано про це говорити. Я суєвірна людина. Тобто це не буде щось елементарне, типу я суєвірна людина. А можна перевірочку маленьку зробити? В яких містах відбудеться чемпіонат? Що ви смієтесь наді мною? Ладно. Ну, можна проходити. Значить, ну в Україні точно скажу. Значить, так. Це Львів, Київ, так. Харків і Донецьк. Yes. А в Польщі, значить, це ну точно Варшава, це Гданськ, це, по-моєму, Познань. Так. І. Не в Кракові. Ні, точно, поруч із Краковом. Поруч із Краковом. За ним. Поруч із Краковом, ну що є, Катовіце. Ні, ні, і ще ні. Далі? Познань. Ні, Познань сказав. Вроцлав. Однак, все одно, це чудовий результат, Вроцлав. Найкращий наразі результат, тому що з восьми у нас якраз польські міста майже ніхто не знає. Вони схожі назви, ось у чому річ. Є. Все. Дякую вам. І все, ми подякували. Дякую. Друзі, Євро, це сила. Поки одні музики співають, інші – ні. Не п'ють, а грають. І майже на сонячних кларнетах. У футбол. Всіма обожнюваний Фозі друга Євро отримав одночасно з Васильковим. Він 25-й, а Микола 24-й. Хоча нерівності у їхньому спілкуванні ніхто не помічає. Навіть навпаки. Фозі тут? Да, так. Давайте. Мені трохи соромно приходити на тренування команди «Маестро», адже ані співати, ані грати в футбол я насправді не вмію. У програмі «Третій тайм» цього не відчувалося, однак у проєкті про «Євро» мій партнер Фозі має мені у цьому допомогти. Де він? Фоз! Фоз! Трохи доведеться почекати, тому що в них тут справжнє тренування зі справжньою грою, контрольним поєдинком, а отже він трохи зайнятий. Я розумію. Вау! Wow. То який у вас тут тайм? Привіт! Я тебе вже бачу, я можу бігати. Я тобі не треба? Так, ти відпрацював. Ось, який тут у вас тайм? Третій? Нульовий. Нульовий поки що тайм, так. А що ти, власне, ти робиш зараз для Євро? Що я зробив для хіп-хопа в своїй годі? Як друг Євро. Як друг Євро я на кожному концерті кажу, що давайте, готуйтеся. До міліціянтів звертаюся, кажу, who is duty today? Вони кажуть, I am duty today. Спілкуюся з міліціантами англійською мовою, на кожному концерті даю таку промову урочисту щодо Євро, що у нас незабаром буде Євро, всі готуйтеся. Особливо в містах, де відбуватимуться матчі. У Миколи важке завдання. Він повинен зайти, коли треба, у найвищі кабінети, а при цьому вдягнений він геть не за діловим дрес-кодом. Подивіться, звужені штанці, жокейський капелюх, окуляри, як у МС. Проте ось диво, перед ним відкриваються усі двері, адже друзі Євро. Вони в Африці друзі, навіть коли це телеведучий та президент Олімпійського комітету. У мене, звичайно, така місія – робити перевірку особистого складу друзів Євро. Однак мені й самому цікаво, що, наприклад, відомий рекордсмен Сергій Бубка робить для Євро в Україні. Сергій Назаревичу, радий вас вітати. Як справи? У нас важлива місія. Ми, друзі Євро, тепер зустрічатимемося регулярно з ревізією того, що же друзі Євро насправді роблять для Євро. Ви будете бігати ранком на оновленому олімпійському коло, хоча б коло? Ну, я хотів би, щоб не тільки я, а й всі наші громадяни, хто живе в Києві, хто приїжджає, змагаються, молодь, діти, студенти займалися спортом і фізично, були в такому міцному стані і були, саме важливе, це були здорові. І хоча б одне коло бігали по оновленому олімпійському. Ну, я так розумію, якщо вони одне коло пробіжуть, то вони і друге, і третє будуть. Друзі, Євро – це не закрите товариство. Навпаки, коли вам щось не зрозуміло з Євро, коли у вас із Євро клопіт чи морока, напишіть Василькову, і він за допомогою друзів знайде вам відповідь. Імейл на екрані. А перше, що може отримати кожен вже зараз, це м'яч із розписами Педана, Притули, Бубки, Блохіна, Фозі та Вакарчука. З рук того таки Миколи Василькова, найактивнішого із друзів Євро 2012 у обох країнах. А отже, цього історичного тепер уже м'яча, на якому розписалися шестеро друзів Євро, отримає той знавець, який скаже правильну відповідь на таке запитання. Хто з друзів або послів Євро був присутнім на першому історичному засіданні 2007 року у Белфасті, коли Мішель Платіні оголосив результати тендеру на проведення чемпіонату Європи з футболу 2012 року Україна
та Польща. До Євро 2012 в Україні та Польщі залишилося 292 дні. Йоу! Знято! Що це було?